Про результати візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Китаю буду говорити далі із Богданом Ференсом, експертом-міжнародником, співзасновником СД-платформи. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Богдане. Слава Україні! Вітаю вас. Героям слава. Отже, візит Блінкена до Китаю. Можливо, ви чули, щойно включався наш спеціальний кореспондент з Вашингтона, і от він охарактеризував зустріч як те, що Блінкен не був дипломатичним під час переговорів. А як ви оцінюєте? Я думаю, все ж таки, що це було в рамках дипломатії, але яка ґрунтується на зовнішній політиці США щодо Китаю у даному проміжку часу. Тобто, дійсно, перед самим візитом досить така пряма і публічна комунікація у сторону Китаю зі слів Блінкена, так, особливо багато засобів світових медіа процитувало його, досить жорсткі такі заклики, що, мовляв, якщо Китай не зупиниться у своїй співпраці з Російською Федерацією, буде її поглиблювати. Особливо тут відчувався контекст ризику військової співпраці. США буде також переходити до іншої, більш жорсткої політики по відношенню до цієї країни. Однак я намагався також слідкувати за візитом пана Блінкена, який досить такий був насичений. Я б сказав, що це в рамках тієї дипломатії і того дипломатичного прийому, який використовує США, і який пан Блінкен безпосередньо також застосовує у своїй роботі. Знову ж таки, хочу процитувати колегу, який процитував Блінкена. Якщо це не зробить Китай, тобто не припинить оцю допомогу в передачі мікроелектроніки, верстатів для РФ і посилення її ОПК, то це зробимо ми. От скажіть, а які є інструменти? Я думаю, знову ж таки, що тут йдеться насамперед про санкційну політику, тому що, в принципі, не так багато інструментів для стримування або перешкоджання діям тих чи інших країн, які опонують західним країнам. Тобто тут або дійсно санкційна політика, яка має свою етапність і свої результати, свій вплив з ефектом, або вже безпосередньо більш жорсткі дії, які також подекуди спостерігалися в тих чи інших регіонах по відношенню до тих чи інших країн. Але, знову ж таки, тут потрібно досить обережно порівнювати, якщо ми хочемо, там, з історичною певною ретроспективою, тому що все ж таки все видозмінюється, і наразі Китай – це дійсно полюс, сила, з якою потрібно, як за словами представників і США, і європейських лідерів, вибудовувати певні прагматичні відносини з одного боку, з іншого боку, розуміючи, що це все ж таки наростаючий конфлікт між США і Китаєм, тому що все ж таки Китай зміцнюється, поширює свою економічну експансію в різних частинах світу, це, зокрема, і Африка, це Південна Америка, але в той же час тут питання ще є мілітаризації Китаю. До речі, сьогодні опублікували китайські такі провідні пабліки, як Сі Цзіньпін відвідував військові шпиталі і робив таку, так скажемо, аналіз, так, і замірював готовність усіх військових в контексті медичного забезпечення китайської армії. Досить, як на мене, показово, як і сигнали, які сприймаються на Заході, як зростаюча загроза від Китаю в контексті мілітаризації. Які ще от маркери ви побачили? Тому що китайська дипломатія, тепер про іншу сторону поговоримо, про реакцію Китаю, Сі Цзіньпіна. От що ви в заявах їхніх почули, як реагують і до чого це може призвести в стосунках США-Китай? По-перше, нічого кардинально нового. Тобто, знову ж таки, Китай також, як і США, притримується своєї стратегії. Ця стратегія пов'язана з дійсно опануванням Сполученим Штатам Америки, західним країнам, але в той же час на фоні держави-агресорки Російської Федерації все ж таки проявляти свій прагматизм і подекуди дійсно ілюструвати або сигналізувати західним партнерам,
або країнам, що, мовляв, давайте все ж таки прагматично будемо мати справу, тому що для нас економічні ринки цікаві, звісно, ми хочемо також безпосередньо поваги до нас, то з боку Китаю, до наших інтересів. Ну і, власне, от на цьому фоні дійсно і цієї брутальної російської війни Китай балансує. Я думаю, він буде продовжувати це робити, принаймні, в найближчий час. Це перше. А друге, очікувати також ну, чогось відмінного від попередніх відносин і динаміки між США і Китаєм навряд чи можна, тому що в Китаї розуміють, що США у виборах. Тобто і зараз окей, вони зустрічаються з паном Блінкеном, але в Китаї також розуміють, що, мовляв, після листопада 2024 року, після виборів США, можливо, доведеться зустрічатися з кимось іншим вже. Тому тут, власне, більш вичікувана позиція і готовність до різних сценаріїв, навіть до найбільш таких непередбачуваних, якщо очільник Білого Дому зміниться. Тобто, тому що пам'ятають, коли Трамп вперше прийшов до Білого Дому, став президентом, ну це відразу відображалося досить серйозно на двосторонніх відносинах між Китаєм і між Сполученими Штатами Америки. Тобто ви вважаєте, що все ж таки будуть вони передавати таємно оці верстати, мікроелектроніку, РФ, будуть підтримувати? Я думаю, що тобто такі ризики однозначно зберігаються. Це перше. Друге, тут питання також, чому європейські лідери відвідують Піднебесну, і зараз будуть деякі візити у відповідь, як Сі Цзіньпіна у там Францію анонсовано, також в Угорщину. Тобто всі розуміють, що завдання для західних країн в першу чергу це не допустити військової співпраці між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Такий відкритий і невідкритий спосіб. До речі, це ваш кореспондент про це також зазначив у сюжеті. І я також підтримую таку тезу, що зараз основний акцент саме на це. А чи буде продовжувати Китай співпрацювати з РФ у різних сферах? На жаль, вони будуть продовжувати це робити, тому що їм це вигідно. І їм вигідно також робити Росію залежною технологічно, фінансово, економічно, як мінімум, від себе. Тому вони будуть користатися цим моментом. Чи є ознаки, що все ж таки Китай займає таку, знаєте, позицію миротворців? І чи стане ознакою те, що вони все ж таки братимуть участь у саміті миру? Взагалі, які шанси на те, що Китай буде присутній? Я радше думаю, що вони створюють такий імідж для себе, як медіаторів і певному вимірі миротворців, але по факту вони такими не є. Тому що, знову ж таки, для них зараз досить слушно складається геополітична розстановка сил, коли це опанування Заходу, воно переростає в більш жорстку таку форму. І в цьому процесі не вони лідируюча сторона. Все ж таки, да, російська війна є ключовим, як на думку Китаю, ефектом і інструментом впливу на західні політичні еліти, особливо на європейські. Тому, власне, тут Китай, так скажемо, він намагався, певні хвилі були, і, можливо, продовжуються певні такі наміри медіаційного характеру, така човникова дипломатія, але ми бачили, що результатів це не принесло. Зараз, можливо, будуть якісь чергові етапи про участь у саміті у Швейцарії, поки що зарано говорити щодо китайської сторони. Як на мене, в мене принаймні такої інформації немає. Дякую вам, пане Богдане, за участь в ефірі і за розмову. Це був Богдан Ференс, експерт міжнародних спів, засновник СД-платформи.